Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом чудового, простого та смачного сніданку, тому зараз ми готуватимемо чудові, яскраві та ароматні гарбузові панкейки. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео та зберігайте рецепт. У свою скарбничку корисних сніданків Для рецепту підготуйте кукурудзяне борошно, яйця, гарбузове пюре, кокосове масло для смаження, ванілін, розпушувач тіста, сіль та корицю. Всі інгредієнти детальніше шукайте під цим відео. Спершу в мисці з'єднуємо яйця та дрібку солі і збиваємо все разом приблизно 2 хвилинки. До збитих яєць додайте гарбузове пюре і гарно все перемішайте. Далі в цю масу додаємо кукурудзяне борошно. Але можна брати будь-яке, яке вам більше смакує. Додаємо розпушувач тіста, ванілін та корицю за бажанням. І гарно все перемішуємо. За декілька хвилин тісто готове. А далі все ще простіше. Обсмажуємо панкейки бажаного розміру на середньому вогні до золотавого кольору. Для смаження можна брати будь-яке масло або олію, або зовсім смажити на сухій сковороді. Поливаємо медом або улюбленим варенням і насолоджуємось. Бажаю вам приємного смаку та чудових сніданків! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, обов'язково діліться в коментарях своїми цікавими та смачними рецептами з гарбуза.